У вільний від виробничої діяльності час у кількох військових частинах, що підпорядковані командуванню сил логістики Збройних сил України, відбулися кінопокази фільму «Мирний 21» та творча зустріч з його режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. Починаючи з січня поточного року, це лише одна кіноподія загалом із понад 100 за напрямком діяльності, так би мовити, у логістичному секторі Збройних сил України. Так працює проєкт «Кіноарсенал», ініційований Службою цивільно-військового співробітництва відповідного командування, що проводиться в рамках національного туру «Кіно заради перемоги» та за підтримки Держкіно та Офісу президента України. Слава Україні! І мета тура дуже проста. Відвідати якомога більше військових частин для того, щоб українським воїнам сказати слова подяки. Ми вам надзвичайно дякуємо за вашу роботу, за ваше лицарство, за ваш героїзм, за вашу цілодобову працю на нашу спільну перемогу. У репертуарі такого собі загальноукраїнського віртуального кінотеатру для особового складу Збройних сил України такі стрічки, як «Кіборги», «Захар Беркут», «Міф». Широким попитом користуються і так звані дистанційні покази українських фільмів. Однак справжньою родзинкою проєкту стали творчі зустрічі з кіномитцями, які не залишились осторонь і долучились до Збройних сил України. Наші кінозірки поруч, з ними можна поспілкуватись, взяти автограф, назвати побратимом. На широкий загал у лавах Збройних сил України понад 1000 кінематографістів. Якщо ми візьмемо країну ворога, в них все далеко дуже. В них влада далека від народу, в них зірки їх далекі від народу, в них командуючі їх далекі від бійців. В нас немає такого. Ми одна країна, одні люди, ми один за одного, і в цьому наша сила. Якщо ми побачимо, які ми були 24 лютого, да, якщо ми зрозуміємо, що війна у нас десь 2014 року, то зараз не тільки ми самі, а весь світ бачить, наскільки ми об'єднані. Весь світ бачить, що ми готові боронити свою землю і протистояти ворогу. І весь світ зрозумів, що ми не якась маленька країна, а ми потужна країна потужних людей. Мовою професіоналів, якщо художні документальні стрічки породжують емоції, то це запам'ятовується на підсвідомому рівні. Це сильне відчуття. І стала традиція відвідувати кінотеатр якраз цим і пов'язана. Дізнаватися про історичні події, акцентувати на найважливішому із сьогодення через доробок творчих людей, через творчу рефлексію. Бо особистість є результатом культурного підґрунтя і оточення, в якому вона народжується, зростає і зрештою кимось стає. Об'їхали з кіборгами всі європейські столиці.